зміни, а дивишся у них всіляке диво. За чим питають черги, кажу, клуб з України. Постояв дві години і входив. На нім, який належить Україні, на жовто пофарбована земля. Моря і океани, які має бути сині, а головне ніде нема Кремля. Хто де як на глобусі жиє, з Грушевським розібралися, історію вже маємо, нарешті географія вже є. У школі нам балакали дурниці, шкода, що 10 років все правче. Ось прошу пана глобус, яка на нім столиця, ви ж видите самі, що то є Львів. Британія там нас. Колись він ці годинники наводили на Грінвіч, тепер він перейшов на львівський час. Змінились докорінно навіть штати, у Новім Йорку зараз Станіслав. Колишні кордільєри, то є Західні Карпати, а я б цього без лобусу не знав. Ви чули, як співав той Майкл Джексон? То я скажу вам, що то за один жив в Калуші Михайло на прізвиську Олексин. Ось він і був то Джексон, скурвий син. А що до тих японських електронік? Колись на них поїхав наш Кравчук. Тепер ті Міцубісі, Окай і Панасонік. Одна велика фірма Панасюк. На цілій кулі землі українські, а? Ми хотіли би потрапити в Китай. Сідаємо на трамвая і їдемо по стейськи. 2000 зупинок і Шанхай. Женевер все навчив героям слава. Ну просто не країна, а краса. А де були Чернігів, Запоріжжя і Полтава? Одне велике місто ковбаса. Країна, Україна неподільна. Вареник, вишня, сало, караван. Єдина, незалежна, безмежна і суцільна. Крутися.